Ми вас просто просимо, просимо, для того, щоб був порядок в церкві, щоб було місце, де сісти людям. Тому що ззаді там є багато людей, а на сцені, ви бачите, дуже багато свободних місць. Будь ласка, хай вас Бог благословить. Тому що будемо зібрання вже починати. Брати і сестри, прийшов час, і ми будемо розпочинати наше ранкове недільне служіння перед лицем Господнім. До цього місця для кожного із нас допоміг Господь, за що я хотів би разом з усіма вами сказати слава нашому Богу. Тому що Боже лице, воно дивилося на нами, його очі завжди відкриті і дивляться, де ми знаходились, що б ми не робили. Ми знаємо, що око Господнє, воно є завжди над нами. І тому-то, тим більше, ми повинні з особливою відповідальністю, коли приходимо в дім молитви, бути уважними до слухання Слова Божого, молитві свої звершити перед лицем Божим, дякувати Йому за все, тому що в дійсності Він достоїн цієї подяки від нас. А за що дякувати? Я думаю, що в кожного з нас є за що. За те, що ми є в цьому домі, за те, що ми маємо здоров'я, маємо мирний час, все необхідне в житті нашому, з наших уст нехай подяка несеться на всякому місці, тим більше в служіннях Господніх. Я перед тим, як будемо звершувати молитву, прочитаю один вірш із Слова Божого, і ми будемо ставати на наші ноги і молитися перед лицем Господнім. Це книга Екклезіаста, 3 розділ, 1 вірш, для нас досить знайомі слова. «Для цього свій час, і година своя кожній справі під небом». Бачимо, що Екклезіаст говорить, що всьому свій час і година всякій справі під небом. Тобто цей час Богом дарований для нас, щоб ми могли приносити жертви, хвали для слави нашого Господа. Тому-то я всіх закликаю, ставши на наші ноги, будемо дякувати Йому. Амінь. Отець Небесний, Господь і Бог наш, в ім'я Твоє ми в цей час ранковий цього недільного дня по милості Твоїй знову, Боже, переступили поріг дому молитви і можемо всі разом, Боже, як одна сім'я стояти перед лицем Твоїм і Тебе дякувати за дні прожиті, Боже, за здоров'я, яке Ти посилаєш для нас, за всі милості і блага, що Ти хранив нас, дітей наших, Господь, народ Твій, Господь, під защитою Твоєю був, я дякую Тобі. Ісус, дорогий, ми також нуждаємось в Твоєму благословенні на цей ранковий час цього служіння, Господь. Тому що я знаю, що всяка жертва, Господі, яка лине з наших уст, вона приємна є для Тебе, Господь. Боже, як хочеться, щоб наші уста не змовкали, щоб вони були завжди відкриті, і ми в молитвах своїх прославляли Тебе, живого Бога. Благословити, Боже, народ Твій, благословити церкву Твою, Господі, Бог мій, благослови це служіння, яке перед нами, благословити, Господь, Слово Твоє, яке буде говоритися через уста братів. Хай Дух Твій Святий працює над кожним серцем, щоб ми могли, Господь, шукати лице Твоє, Боже, знаходити недостатки в собі, Господь, тому що Слово Твоє, воно є сильне, воно для науки, для облічення, для наставлення, Господь, для того, щоб ми могли поправляти своє життя, своє відношення з Тобою і один з одним, і далі слідували за Тобою. Благословити, Господь, співи наші. Хай, Господь, той спів, який буде линути з уст хористів, з кожного серця, хай він буде, Боже, приємний для Тебе і прийнятий Тобою.
Благословите служіння, яке буде звершуватись над дітками нашими. Господь, де батьки принесли, Боже, для того, щоб молитва звершилася в церкві Твоїй, Господь. Хай це служіння, Боже, Тобою буде благословенне. Все це я прошу в ім'я Твоє. Достойте прийняти від нас подяку, наш вічно живий Бог. Амінь. Ми всі разом прославимо Господа співом «К Тебе, Господь, моє моленье». Тебе, Господь, мое моленье, Ты силы, Ты силы мне, Того всю жизнь мое стремление, Чтоб святая жизнь на земле. Я здесь не свой, страна чужая. Страна чужая. Thank you.
Слава нашому Господу! Бог дав нам сьогодні добрий, благословенний час. Сьогодні буде також молитва благословення, наскільки я знаю, за діток. І тому це особливе служіння. Це є місце, де ми прославляємо Господа, де ми поклоняємося Господу. І дяка Богу, що Бог дав нам можливість сьогодні бути у Його домі. 11 розділ післання апостола Павла до євреїв говорить про героїв віри, яких Господь надзвичайно, чудодійно використовував для досягнення своєї мети. Але Павло у цьому 11 розділі з 32 вірша каже: «А що ще скажу, бо не стає часу мені, щоб оповідати про Гедеона, Варака, Самсона, Єфтая, Давида та Самуїла та про пророків». Не про всіх героїв віри розказав апостол у 11 розділі. І навіть не всіх їх він згадав. Є особи у Біблії, які незамітні в житті, але вони залишили за собою неізгладимий слід. Нерідко це люди з трагічною долею, важким життям, але з їхнього життя ми беремо для себе цінні уроки. Одною з таких особистостей була Лія, дружина Якова. Тому розглянемо її біографію. Спробуємо взяти для себе з її життя деякі корисні уроки. Я думав, як назвати свою проповідь, тему проповіді. І я зупинився на думці: велич у приниженні. Молодість Лії була зовсім не романтична. Біблія нам розпочинає розповідь про неї у 29 розділі книги «Буття». Читаємо 16-го вірша. В Лавана були дві дочки. Ім'я старший Лія, а ім'я молодший Рахіль. Очі ж Ліїні були хворі, а Рахіль була гарного стану та вродливого вигляду. Розповідь про Лію розпочинається з негативним відтінком. Інший переклад каже: Лія була слаба глазами. І зразу йде порівняння з її сестрою. Її сестра Рахіль говорить про неї Боже Слово. Вона була гарного стану та вродливого вигляду. Якось підсвідомо хочеться брати за основу Рахіль, робити з неї героїню. А Лія – людина якась, хай залишається в тіні. Два моменти із цього прочитаного тексту, на які ми можемо звернути увагу. Перше з них – це зовнішні вади можуть у людини формувати комплекс неповноцінності. Коли людина має цей комплекс неповноцінності, це негативно впливає на неї. Комплекс неповноцінності, він приводить до подавленості, замкнутості, самоізоляції, до невміння налагодити дружбу з іншими, розкрити свій потенціал. Як правило,
На комплекс неповноцінності страдають особливо підлітки. Десь від 14 років до 17-18 років. Майже кожен із нас пройшов про це. Особливо, коли гормони працюють, і підліток швидко росте. Вони дивляться на себе в дзеркало. То шея довга, то руки нестандартні, то дуже худий, то дуже повний, то лице некрасиве. Коли не порівнюємо себе з іншими, тут іде порівняння Рахіль і Лія. Порівняння, коли ми порівнюємо себе з іншими, воно, як правило, негативно впливає на нас. Я пам'ятаю сусіда мого на Україні. Він любив зайти до нас в гості, посидіти. І його стиль розмови був постійне порівняння з сусідами. В того ліпша машина, в того ліпша теплиця, в того діти більш послушні. Постійне порівняння. Я йому кажу: Іван, в тебе прекрасна сім'я, в тебе здорова дружина, ти здоровий чоловік, ти ситий, ти одітий, в тебе нормальна машина. Негативне порівняння, воно також негативно впливає на наш настрій і наш внутрішній стан. Можливо, дехто може сказати: а що ти проповідуєш? Це не Боже Слово, це якась психологія або тому подобне. Але Боже Слово звертає увагу і на такі речі. Ми читаємо прекрасне місце писання. 138-й псалом із 14-го вірша ми читаємо. Прославляю тебе з 13-го вірша. Бо ти вчинив нирки мої, ти виткав мене в утробі матері моєї. Прославляю тебе, що я дивно устроєний. Дивні діла твої, і душа моя відає вельми про це. І кості мої не сховались від тебе, бо я вчинений був в відкритті і витканий був у глибинках землі. Мого зародка бачили очі твої. Звернімо увагу на слова 14-го вірша. Прославляю тебе, що я дивно устроєний. Ці слова особливо для молоді, для підлітків. Ніколи не компенсуйте із-за чогось. Ти є дивно створений. Ти є прекрасний в очах Господніх. Ти є унікальний. Кожна людина унікальна. Кожну людину створив Господь по своєму плану, по своєму замислу. Ціни тим, що створив Господь. Далі, читаючи про Лію, ми бачимо слідуючий удар у її житті. Вступ у шлюб для Лії був не менш трагічний. Її вступ у шлюб був мимо її волі. Ми читаємо у цьому самому 29-му розділі з 20-го вірша, що Яків полюбив Рахіль і 7 років служив за неї. Любов – це основна риса для вступу в брак. Буває, люди іншим керуються. Одні можуть мати якісь прагматичні або питання вигоди, матеріальні блага. Інші люди рахують, треба йти до пророка, узнати відносно женитви. Але я вірю, Боже Слово вчить нас. Основний критерій, який определяє, хто для тебе назначений Богом, це любов у твоєму серцю. Ти її полюбив, і вона тебе полюбила. І я вірю, це якраз і є голос Божий, який говорить до нас. Лаван обманом видав Лію в дружину Якову. І в 25-му вірші цього 29-го розділа ми читаємо: і вранці виявилося, що то була Лія. І промовив Яків до Лавана: що це вчинив ти мені? Хіба не за Рахіль працював я в тебе? На що ж ти обманув мене?
розочарування Якова, і ми звертаємо на це увагу. Але який стан душі був у Лії, коли вона відчула себе відкинутою, отвержені, в англійській мові кажуть rejection, when you are rejected by the one whom you love. Лія була відкинена. Я пам'ятаю, коли я був передостанній раз на Україні, десь 2 роки тому назад, я відвідав одну сім'ю. Знайомі, близькі люди. До мене підійшла молода жінка, я її знав добре, ще дівчиною. Вона мені розказала трагедію свого життя. Вона каже, не так давно ми з моїм чоловіком поженилися. Пройшло декілька днів, каже, і вночі в нього стався приступ шизофренії. Він від мене скрив, що він страдав на цю хворобу. І після цього приступу він почав говорити, я тебе не люблю і не любив. І я женився на тобі, тому що цього вимагали мої батьки. Я не буду входити в деталі, але пройшло декілька часу, декілька місяців, вони розійшлися. Сім'я розпалася. Біблія нам Боже Слово каже, брак да буде чесен і ложе непорочен. Ми часами звертаємо увагу, ложе непорочен, тобто, щоб не було блуда, але якось, можливо, не замічаємо чесен брак. Що таке чесен брак? Ти розкажеш про себе все. Ти розкажеш дівчині свої позитивні і негативні сторони, свої падіння. Вона з свого боку розкаже про себе все, чесність. Ти вступаєш, давши повну інформацію про себе, вступаючи в брак. В ситуації Лії не було чесності. З нею не рахувалися. Це був удар для неї. Біблія нам не описує деталі її переживання, але коли народжувалися діти, і вона давала їм імена, ці імена, або слова, які вона говорила при народженні її дітей, відображали стан її серця. Давайте подивимося, що вона говорила, коли народжувалися перші 4 сини. Рувім, первенець. І у 32-му вірші написано, завагітніла Лія, і сина породила, назвала йому ім'я Рувим, бо сказала була, Господь споглянув на недолю мою, бо тепер покохає мене чоловік мій. Господь призрів на бедствіє моє. Сім'я – це місто радості. Сім'я – це місце щастя. Це не місце, де ти постійно терпиш. Це не місце, де ти постійно нещасний. Сім'я – це повинна бути атмосфера рая на землі. В крайньому случаї ми повинні стремитися до того, і працювати в тому напрямку. Для Лії це був ад. Народжується 2-й син. Вона кличе його Сімеон. І 33-й вірш нам каже, завагітніла вона ще й сина породила і сказала, Господь почув, що я зневаджена, і дав мені також цього сина. І назвала імення йому Сімеон. Господь услышал, що я нелюбима. Брак любові, сім'я – це місце повинно бути, де є любов. І особливо до чоловіка дається наставлення «Мужя, любіть своїх жон». Не написано «Жони, любіть своїх мужей», тому що для жінки це природно любити. Для чоловіка Боже Слово вимагає «Мужя, любіть своїх жон». Задається питання, може чоловік не любити свою дружину? Якщо б таке не було, у Біблії б такої вимоги не стояло. Народжується 3-й син. Рувим 1-й, 2-й, Симеон був 3-й левий. Тепер он прилепиться ко мені, і тепер прилепиться ко мені муж мой. Тепер оцим разом буде до мене прилучений мій чоловік, бо я 3 синів. Народила йому і назвала його Леві. Боротьба за прийняття, відчуття отвердження, rejection, несприйняття. Вона воює за це, вона хоче прийняття. Вона нещасна. Народжується 4-й син. І ви знаєте, під час народження 4-го сина проходить перелом у її житті. І
Ми читаємо цим 35-м віршем: завагітніла вона ще й сина породила і сказала: та разом я буду, тим разом я буду хвалити Господа. Тепер я восхвалю Господа Іуда. І це був перелом для неї після, коли народжувалися інші два сини. Вона народила 6 синів і одну дочку. Ми не бачимо цього негативного відтінка прославлення Господа. Брати мої сестри, прославлення Господа – це євангельська і сильна істина, яка дає перемогу у житті людини. Коли прийшла біда у житті Іова, ми читаємо у першому розділі 21 віршом Іов. Перший розділ, 21 вірш. І він сказав: Господь дал, Господь взял, да буде ім'я Господнє благословенно. Це був перелом для Іова. Перемога над невдачами, перемога над переживаннями. Коли Павло і Сила, ми читаємо у Дії святих апостолів 16 розділом, 21 віршом, були у тюрмі, їх побили, але написано, що вони, 25 вірш, Дії 16 розділ, 25 вірш, написано, що вони молилися і Богу співали, прославляли Господа іншими словами. Чисте євангельське прославлення, про яке чинять Боже Слово, воно приносить перемогу і благословіння у житті. Коли Лія прославила Бога, це принесло перемогу у її житті. Вона каже: тепер я восхвалю ім'я Господнє. Чому навчає нас життя цієї прекрасної, але скромної, приниженої жінки Лії? В чому були її досягнення? Перше з них – це материнство. Як я вже сказав, вона народила 6 синів і одну дочку. Це велике благословення, це велике досягнення. Я сумніваюся, чи є якесь вище покликання і вище служіння, як мама, яка народжує дитину і виховує дитину. Досягнення Лії було в тому, що у 39-му роді народився в неї потомок, якого звали Ісус Христос. Слава нашому Господу, який став нашим Спасителем світу. По її родословні народилися люди, які залишили незгладимий слід в історії людства. Це були автори Біблії. Це був Давид, це був Соломон, це був Мойсей, це були інші великі особистості, біблійні особистості. Сьогодні найбільше лауреатів Нобелівських премій – це якраз ті, які прийшли від потомків Лії. Я думаю, якби вона знала плід, який принесе її життя, їй би легше було, але її життя було у приниженні. І тому я назвав свою проповідь «Велич у приниженні». Цими словами хочеться підбадьорити мам, які дають життя своїм дітям. Ви, проходячи через приниження, через труднощі, але ваша є велич. Друга добра риса, яка була у Лії, це відданість, вірність чоловікові, незважаючи на негаразди. Коли Яків помирав, і ми читаємо в 49-му розділі, 29-м і нижчі віршами, і він наказав їм і промовив до них: я прилучаюся до твоєї рідні. І він каже про пещеру. І він каже: там поховано Авраама. І він каже: і там поховав я Лію. І останній вірш. І закінчив слова заповіту свого, і стягнув свої ноги до ліжка та й спочив. Останні слова перед своєю смертю Якова були згадування про свою дружину Лію. І його заповіт був: поховайте мене рядом біля неї. Це дало свій плід. Вірність, відданість чоловікові в кінці дали свої плоди. Яков прив'язався до своєї дружини. Це хай буде підбадьоренням тим, де в сім'ях є певні негаразди. Можливо, одна сторона більш вірна, більш предана, більш посвячена, друга сторона не зовсім. Продовжай працювати в цьому напрямку. Незважаючи на нерозуміння тебе,
Можливо, це касається чоловіка, можливо, це касається дружини. Будь вірним йому або їй, будь преданим їй або йому. З часом це дасть свої плоди. У житті Лії це дало плоди. Яков став прив'язаний до Лії. Третя добра риса, яку ми бачимо в Лії, в біді, в горі, несправедливості, вона кладе надію на Господа. І Рут, 4 розділ, 11 вірш, ми читаємо такі слова. Нехай дасть Господь цю жінку, що входить додому твого, як Рахиль та як Лію, що вони обидві збудували дім Ізраїлю. Про Лію говориться, так як і про Рахіль, що вона збудувала дім Ізраїлю. Ми читаємо у притчі Соломона, 14 розділ, 1 вірш, що мудра жінка збудовує дім. Лія збудовувала дім для Ізраїля, незважаючи на біду, горе і на справедливість у її життя. І четвертий урок, і ми будемо молитися, який ми можемо ізвлечі з життя цієї прекрасної, скромної жінки Лії, незважаючи на негаразди, на несправедливість у її житті, вона не ожорсточує своє серце, вона уникає образ і замкнутості. Вона мала підставу образитися на свого батька Лавана, який не порахувався з нею. Вона мала підстави образитися на свого чоловіка Якова за холодне відношення до неї. Але вона не ожорсточила своє серце. Вона уникла образ. Вона не замкнулася в собі, а вона клала надію на Господа. Хай життя цієї, ще раз повторюю, благородної жінки Лії стане прикладом для нас вчити, класти свою надію на нашого Господа. Тому що вона також є в числі героїнь, залишивши неізгладимий слід в історії людства. Хай благословить нас Господь, хай буде прославлено ім'я Його. Він достойний слави. Амінь. Помолимось. Благословений наш Господь, ми дякуємо Тобі за Твою велику любов, за Твоє милосердя, за Твою благодать, за утіху, яку ми маємо від Слова Твого Святого, від Духа Святого. Ми дякуємо Тобі, Господь, за цей прекрасний час.
коли ми є в домі Твоєму, коли ми можемо поклонятися Тобі, Господь, коли ми можемо прославляти ім'я Твоє святе, коли ми можемо величати Тебе, Господь, коли ми можемо слухати Слово Твоє святе, Господи, коли ми можемо каятися перед лицем Твоїм. Слава Тобі, Господь, за цей прекрасний час. Ми дякуємо Тобі, Господь, що Ти відкрив нам тайну щастя. Ти відкрив себе, Господь, для нас. Слава Тобі, Господь. Слава Тобі за всі благословіння Твої, які ми маємо через Святого Духа, за хрещення Духом Святим. Господь, ми дякуємо Тобі. За інші мови ми дякуємо Тобі, Господь, за те, що можемо бути під Твоїм керівництвом, водітельством Твоїм. Слава Тобі, Господь. За те, що Дух Святий часами наставляє нас, часами обличає нас, Господь, слава Тобі, наш благословенний, наш любячий Господь. Ми дякуємо Тобі за святе Слово Твоє, яке є живе, яке є діюче, Господь. Ми дякуємо Тобі, що Ти говориш до нас через Слово Твоє святе. Слава Тобі, Господь, що воно є утіхою для нашого серця, руководством у нашому житті. Господи, поможи нам жити по Слову Твоєму. Поможи нам у нашому житті, Господи, догождати Тобі. Прости нас, Господь, коли ми согрішаємо, коли нарушаємо волю Твою, Господь. Поможи нам ходити в страхі Твоєму. Поможи нам мати божественний страх, Господь. Шанувати Слово Твоє. Жити, Господь, для слави Твоєї. Нехай святиться ім'я Твоє на цьому служінню. Благослови братів, які будуть служити Словом Твоїм, Господь. Спів все, що інше буде, діток благослови, за яких ми пізніше будемо молитися, Господь. Нехай усьому святиться ім'я Твоє, ім'я Бога Отця, Сина та Духа Святого. Амінь.
знаєте, прекрасним псалом заспівали нам хористи. Чи дійсно наша душа тоскує сьогодні за тим домом, за нашою прекрасною родиною, коли ми всі підемо? Звісно, що ми, християни, маємо не переживати, не боятися смерті. Єдине тільки я один раз люблю казати. Поки ще дітки малі, поки треба підняти їх, дружина ще молода, хочеться пожити раді сім'ї, раді праці на ниві Божій. І тому апостол Павло казав, для мене краще розрішитися і бути з Христом, це набагато краще. Тобто не переживав про це, поправді він не жалів, але казав оставатися в оплоті, що нужніє для вас. І тому я перебуду до який час з вами. Дорогі християни, як важлива нам так жити на цій землі, щоб нам стремитися туди прекрасне небо, де не буде горя, співали псалом, де не буде плачу, де не буде біди вже, де не буде сліз, там буде вічна радість. І дуже важливо, щоб наші імена були записані в цій книгі вічної і святої. А якщо ім'я не записане, напрасне життя наше. Все намарно. Але щоб наше життя, ім'я було записане в книзі життя, треба правильно ходити перед Божим лицем, свято ходити перед Богом, любити Господа, служити Богові. Я вірю, Господь обіцяв, що ім'я не згладиться із книги життя. Ви чуєте? Тих, хто любить Господа, хто служить Богу, хто ходить із Господом. Хай нас Бог в цьому благословить і поможе нам бути вірними Господу до кінця життя. Зараз брат Кевін, молоденький браток, розкаже віршик, будь ласка. Після чого Єсфір і Денис заспівають пісню. Я хотів би звернутися до батьків, які принесли своїх немовлят. Є такі батьки, які бажають, щоб звершилась молитва над дітьми. Підніміть свої руки, будь ласка, якщо є. Щоб ми бачили точно. Є, так? Да? Справді, добре. Значить, після того буде брат Гріша Березовський говорити слово, призивати нас до молитви, і будемо мати таку молитву над немовлятами. Боже благословення всім. Будь ласка, Кевін. Вихвалявся Василько, мого тата є авто, а мамі є літак. Полечу я їм в парк, ще багато мав сказати, та помітить поруч тата, язика, мов проковтнув, все і сормом забув. Тато помахав рукою, що робить мені з тобою, про яке авто ти кажеш? Може, і мені розкажеш, тут Васько наш зрозумів, що брехню він не втаїв. Став бідака зайкатись і тихенько вибачатись. Може, друже, і ти, Хвалько, вмієш так, як той Васько, але мусиш пам'ятати, що брехню не заховати. Амінь. Чудесний світлий край, і в путі нас окружають, і радость, і печаль. Якщо віра угасає, на душе тяжелий гнет. Якщо рядом нет Ісуса, хто живе там, виновен хто? Глянь в зеркало своєї душі, хто в ньому так вразився. Вечность.
Слава Богу, братья и сестры. Сей день сотворил Господь. Возрадуемся и возвеселимся в онный день, когда встретимся на небесах. С Господом встреча. Очень хорошие пения пропели в начале. Хор пропел о том, что там не будет горя, слезы, насилия. И такой псалом в начале пропели: «Я здесь не свой, страна чужая, и для души все чуждо в ней. Я рву с душой просторы рая, где ярче, лучше и светлее». Слава Богу, братья и сестры, вот наша последняя остановка в просторах рая, где ярче, лучше и светлее. Но туда нужно рваться душою, сердцем, чтобы достичь той цели, чтобы не так. Павел говорит: я бьюсь не так, как на неверное, но как верное. Порабощаю себя для того, чтобы, проповедуя другим, самому оказаться недостойным. Он этого боялся. И мы должны тоже бояться, проповедуя другим, самому не оказаться недостойным. Это великое поражение. Читаю 27 стих 1 главы книги Бытия. «И сотворил Бог человека по образу своему, по образу Божию. Сотворил его, мужчину и женщину сотворил их. И благословил их Бог, и сказал им Бог: плодитесь и размножайтесь, и наполняйте землю, и обладайте ею, и владычествуйте над рыбами морскими, над птицами небесными и над всяким животным, пресмыкающимся по земле». Второе место, которое я напомню, это 1 Тимофея, 2 глава, 15 стих. «Впрочем, спасется через чадородие, если пребудет в вере, в любви, в святости с целомудрием». Третье место – это 126-й Псалом, 3 стих. «Наследие от Господа – дети, награда от Него – плод чрева». Вот эти стихи, братья и сестры, они на повестке дня сегодняшнего. Когда мы детей приносим в молитву, совершаем над них, отдаем самые надежные руки Спасителя Иисуса Христа, о которых Христос сказал в 10 главе Иоанна, что «никто не похитит из руки моей. Овцы мои слушаются голоса моего, идут за мною, и никто их не похитит из руки моей, и из руки Отца моего Небесного». В тех случаях, когда мы слушаемся голоса Божьего, идем по Его следам, никто не в силах нас похитить из пронзенных рук Христа, из руки Отца Небесного. Я не думаю, что вы согласны с тем, что слово, которое мы первое прочитали, стих 27 и 28 книги Бытия, первый листочек, на первой странице написано, и 28 стих сказано: «И благословил их Бог, и сказал им Бог: плодитесь, размножайтесь и наполняйте землю, и обладайте ею». То есть плодитесь и размножайтесь. Я не находил в Библии, с Бытия, вот с первой страницы до Откровения, что где-то отменено было, чтобы не плодиться или уменьшить род человеческий, или чтобы свои хитрости или свои варианты употреблять для того, чтобы не было детей. Нету такого. Я не находил, искал, но не нашел. И не найду, потому что такого нету. Написано, что благословение Господне – это плод чрева. Наследие Божие – это благословение Божие. И никто не имеет права уторгаться в запретную зону, где Бог так сказал, и делать по своей воле что-либо. Это грех.
Грех, ми прочитали, напомнили 11, Тимофея, 1 глава, 15 стих. Впрочем, спасется через чадородие, если прибудет у веры, в любви, в святости с целомудрием. На английском языке, впрочем, спасется через деторождение. Потому что один человек пришел и говорит: брат Гриша, ну написано, что она спасется через чадородие, через Иисуса Христа. Я говорю, через Иисуса Христа весь мир спасается. А это идет речь о том, что Бог предназначил женщине родить детей и мужчине. Здесь вдвоем в ответственности за семью, которая создана, которую мы сочитываем, говорим, проповедуем, даем наставления молодым, как жить и так далее. Это все остается в силе до пришествия Иисуса Христа. Нельзя изменять то, что Бог постановил. Нельзя вторгаться в запретную зону, иначе нам не надо тогда молиться: «Отче наш, да будет воля Твоя». Потому что волю мы свою проталкиваем, где нам выгодно, а воля Божия есть освящение наше, чтобы каждый из нас умел соблюдать свой сосуд в чистоте и святости. Это есть воля Божия, чтобы каждый умел соблюдать свой сосуд в чистоте и святости. Брат Ваня, хрипто мне помог немножко, 138-й псалом, он напомнил, прочитал, но я до конца прочитаю эти слова, где в этом псалме написаны. Я читаю их. Это 138-й псалом из 13 стиха, включительно 16-й. «Ибо ты устроил внутренности мои, и соткал меня в чреве матери моей. Славлю тебя, потому что я дивно устроен, дивны дела твои, и душа моя вполне сознает это. Не сокрыты были от тебя кости мои, когда созидаем был я в тайне, образуем был во глубине утробы. Зародыш мой видели очи твои, в Твоей книге записаны все дни для меня, назначенные, когда ни одного из них еще не было». Обратите внимание, какой план Божий о людях, которые должны родиться, которые должны умножаться. Я слышал, у нас один из братьев сказал, подошел к нему человек и говорит: трое детей, и вот что нам дальше делать? Ну, и брат говорит: нужно мати розум. Я думаю, тот брат, который так сказал, нужно иметь розум, он не подумал о себе, что он говорит без розума. Говорит неправильно, нужно иметь розум. Никто не имеет права, зародыш мой видели очи твои, и в твоей книге записаны все дни для меня, которых их еще ни одного не было. Посмотрите план Божий. Посмотрите волю Божию. Или Иеремия 1:5. «Прежде, нежели я образовал тебя», Бог говорит, «прежде, нежели я образовал тебя во чреве, я познал тебя, и прежде, нежели ты вышел из утробы, я освятил тебя и поставил пророком для народов». Слышите? «Прежде, нежели ты родился, я познал тебя, и я назначил тебя пророком». Вот давайте подумаем, те люди, которые вторгаются в запретную зону. Что вы скажете, дорогие братья и сестры, тогда, когда это слово касается ваших сердец? Я говорю, это должны, мы делали в одном месте исповедание, я сказал, до 99 лет женщины должны все прийти. Потому что в этом замешаны не только сестры, но и братья замешаны в том, чтобы в малом количестве семья была
в нашій сім'ї, в нашій фамілії. Є люди, які не богобоязнені, і вони дозволяють себе. В одній молодій сім'ї родився 4-й ребенок. Больной ребенок родился. И куда они не ходили с этим ребеночком? К врачам никто не может восстановить диагноз. 7-8 месяцев, а ребенок как то, что родился только. Невеселый, угрюмый, ни один раз не улыбнется. Никто не мог дать диагноза, но попался человек, врач верующий. И говорит, вы хотите, молодые люди, чтобы я вам дал исчерпывающий ответ, диагноз вашего ребенка? Они говорят, хотим, мы же везде бегаем, везде ездим и не можем найти концов. Скажите, пожалуйста, это у вас ребенок желаемый или нежелаемый? Они смотрят друг на друга и говорят, правильно, нежелаемый, мы не хотели. Я постоянно, мужчина говорит, я постоянно говорил ей, женщине, моей любимой жене, что нужно прервать, надо уже 4 имеем, зачем нам 5-й ребенок? Нужно прервать беременность. Вот человек попал на следы греховные и дает выход с положения. Во-первых, говорит, вам нужно покаяться, нужно исповедоваться, что вы так замыслили. Потому что вот эти все гены, это все передалось от ваших взглядов, ваших скандалов, когда ты заставлял ее сделать, а она все же таки не соглашалась, оттуда она передалась на этого ребеночка. По крови передано. И это дитя страдает. Написано, что Бог наказывает за вину родителей до 3-го и 4-го рода, а милует до 1000 родов. Вот этот ребенок как то, что не в своем состоянии, 6 месяцев, 8 месяцев уже ему, а он маленький, как то, что родился. Знаете, что вы должны сделать? Первое, вы должны покаяться. Второе, вы должны сделать этому ребенку, просить у него прощения. Вот такой, как он есть. Сказать, прости нас, мы посягали свою руку на твою жизнь. Прости, ты же у нас, говорит врач, самые хорошие, говорите слова этому ребенку, и ровно через месяц вы позвоните, что у вас все наладилось. Ты же наша звездочка, ты же наш гладиолус, ты зирочка наша, ты самый красивый, мировой красавец у нас. Как так Бог создал тебя? Вот такие слова говорите вашему ребенку, и вы убедитесь, что ребенок начнет улыбаться, начнет кушать, начнет поправляться, и вы через месяца 2-3 не узнаете своего ребенка. Так и случилось. Слышите? Так и случилось. Ребенок поправлялся, стал здоровым. А что, если у ваших, в наших семьях есть дети нежелаемые? И вот этот мужчина говорил, когда родился ребенок такой, а я ж тебе говорил, что не надо было, чтобы он родился, видишь, больной, видишь, и еще плюс к этому горю, еще налагал на свою супругу горе. Но когда увидел, что тут не в ней проблема, а в него, у них скандал был, и это все передано на ребеночка. Вот почему мы должны проследить свою жизнь с детства до сколько мы уже дожили. Проследить, если где-то было наше вмешательство, исповедоваться, потому что написано Иоанна 1:9, если исповедуем грехи наши, то Он, будучи верен и праведен, простит нам грехи наши и очистит нас от всякой неправды. Если исповедуем. Скрывающий, Соломон говорит, скрывающий свои преступления не будет иметь успеха, а кто открывает и оставляет, тот будет что? Будет помилован. Слышите? Дорогие семьи, если в ваших семьях подобное случалось, проследите, просмотрите. Я знаю, что будут укоры в мой адрес за эти слова, которые я говорю. Я говорю, как написано, наследие
от Господа дети, и награда от Него плод чрева. 126:3 в Псалме написано. Награда. Как мы обращаемся с этой наградой? Бог с нас спросит. Зародыш мой видели очи твои. В твоей книге записаны все дни для меня. А если не родился ребенок, кто будет отвечать? За то, что не родился ребенок, в вашей семье должно было быть по плану Божьему такое-то число детей, а у вас такого не получилось. Вы знаете, я был 4-5 лет тому назад, делал такую конференцию, мы в Молдавии делали, в нашем молитвенном доме собирались 5 церквей сестер. Но мы должны были собрать после сестер и мужей. Потому что бывает, в деторождении больше препятствуют мужья, нежели жены. И мужьям нужно побеседовать с ними, чтобы они должны были покаяться, потому что они угнетали свою спутницу, что не надо, а она выдержала. Конечно, трудно, но так написано, в поте лица твоего будешь хлеб добивать Адаму, а ты, жена, будешь в беременности, в болях рождать своих детей и к мужу твоему влечение. И вот когда мы уезжал я сюда, в Америку, в 2001 году, одна наша сестра, наши дети, мои дети знают ее, ей сегодня 97 лет. Просит: брат Гриша, придите, я хочу что-то сказать вам. Я беру еще с одного брата, мы так советуем братьев, к сестрам ходить по два человека. Беру, но она говорит: я 2 часа ночи в моем доме, вот вторая половина моего дома, жили квартиранты, сейчас никого нет, после 2 часов ночи, ну до того плачут дети, что я не могу держаться дома. Я так смотрю на него, я сразу понял, почему плачут дети. Она не может дома удержаться. Сум побирает, хоть бери дом, оставь и уходи откуда-то. Я говорю: не надо дом оставить, надо покаяться. И дети перестанут плакать. И мы начали спрашивать, говорить. Она говорит: да, я виновата. У них один сын родился, и тот пьяница был. Конечно, я не говорю рождать 15-20 и не воспитывать их. Слово Божье, кто говорит, кто не заботится, не печется о своих домашних, тот отрекся от веры и хуже неверного. Воспитание детей — обе стороны в ответе перед Богом. В обе стороны в ответе перед Богом отвечать будут за воспитание детей. Потому, посмотрите, когда мы разобрали этот вопрос, она сказала, что да, мы с мужем так согласились и так жили. Один человек у нас родился, Филя, и тот был алкоголик. Бывает людей 15, 12, 14, 17, 22, я слышал, больше не слышал. И все верующие, бывает человека 2-3 и неверующие. Или один, и тот неверующий. И вот в этой семье вот такое было горе. И когда она исповедовалась, плакала: да, я виновата, я каюсь в этом. Я не имею права разглашать исповедь, но она далеко, она в таком возрасте. Это урок для нас, братья и сестры. Не подумайте, что что-то я выдумал. Это да и аминь. Я говорю, а Бог слышит, что я говорю. Что за это все нужно будет отвечать перед Богом. Прежде, нежели я образовал тебя, Иеремия 1:5, я познал тебя. Слышите, как произошло? До образования Бог познал это семешко и поставил тебя пророком для народов, не для народа одного какого-то, для народов, для многих, чтобы ты созидал, разрушал, искоренял. Там дальше описано, читайте вот эту главу и убедитесь. Прежде, нежели я образовал тебя, я познал тебя. Или мы прочитывали 138-й Псалом, где сказано такие же тоже слова, но сказано, что зародыш мой видели очи твои, в твоей книге записаны все дни для меня,
когда их еще ни одного не было. Давайте подумаем за себя, каждый за себя подумаем в отношении направления деторождения. Не только обязанность родить детей, но обязанность их и воспитывать детей. Я не говорю, что наша воскресная школа воспитает нам детей. Если не будет воспитания из семьи, из дому, ничего мы не выровняем. Братья воскресной школы, сестры только помогают координировать дальше жизнью и помогают изучать Библию и так далее. Но воспитание детей с дому. Бывает, человек имеет 5-6 детей, я не вижу Володя, вот такой у нас Володя был, забыл, как его фамилия. Всех деток упереди возле себя. И ни один раз ребенок не выйдет. Вот такое, такое воспитание. Нельзя. Ну, а другие берут печенье, молоко, пепсиколу и наливают. И мы этим самым нарушаем порядок, чистоту. И в церкви ничего не будет с вашим ребеночком, если он 2 часа побудет на собрании без питания. Ничего, вы идете на собрание, покормили, водичку возьмите, попить ему дайте. Но дальше кормежки в молитвенных домах и так далее, это, я считаю, не порядок, не благоговение пред Богом. Потому зародыш мой видели очи твои. Еще раз напоминаю, подумайте, дорогие, молодые, сестры, братья, молодежь, вам еще жениться, замуж выходить. Какой план Божий был о пророке Иеремии? Прежде, нежели я образовал тебя, я познал тебя. Ну, и Ефесянам написано в 1 главе 4 стих, что он избрал нас прежде создания мира. Где мы были в то время? А он избрал нас прежде создания мира, предопределил себе усыновить нас. Похвалу. Какова воля Божия, какие планы Божьи, как небо выше от земли, так планы Божьи от планов наших, и мысли Божьи от мыслей наших. Мы очень узко смотрим, не смотрим вдаль, а поем. Я здесь не свой, страна чужая, и для души все чуждо в ней. Я рвусь душой в просторы рая, где ярче, лучше и светлей. Да, если нет за собою грехов, это правильно, это хорошо, но и если есть грехи, есть выход с положения. Сознающий свои грехи, написано, что будет иметь успех. А кто скрывает, тот не будет помилован. Кто, то есть исповедует свой грех, тот будет помилован, а скрывающий свои грехи не будет помилован. Поэтому сказать надо Богу, нам не нужны ваши грехи служителям. У меня каждый вечер кто-то есть. Кто-то есть из других церквей, там окружности мы собираемся, едет Люба с Ваней в 3 часа ночи. Папа, а что такое, что у тебя в 3 часа ночи свет горел? Я говорю, ну у меня есть люди. Ну да, ну ты напросился, еще там с Сережей мы жили. Братья сказали, до 10 часов служителям нам звоните. А после 10 никто не звоните. Ну я после их сказала, а у меня прием до 1 часа ночи. Вот ты же напросился. Напросился, вот имеешь 1 час ночи гостей. Я говорю, ну как? Ездит с Канады, и вот завтра Новый год. И человек едет на траке, и хочет освободиться. И я говорю, слушай, ну уже 15 минут первого. Ну да, но вы сказали, что у вас прием до 1 часу. Я говорю, ну мы же не успеем. Успеем, брат Гриша. Ну что ты скажешь, не приди. Приезжай, приехал. 15 минут 6 он отправился с дому. Но это же не так бывает, как мы говорим. Нам не нужны ваши грехи, но нужны Богу исповедовать грех, и Бог благословляет. Перед нами сегодня молитва над детьми. Вы должны благословить это наследие от Господа. Это награда или плод чрева от Господа. И мы должны благословлять детей, учить детей,
воспитывать детей с помощью Господней, милости Господней, вспоминай, считай, всех их до едино в сердце повторяй. Вспомни, как Он щедро наделил, удивляться будешь, что Он совершит. Если мы пойдем правильным путем, путь ко спасению новый живой, словом Христа открыт пред тобой, сам Он тебе дарует покой, сам говорит, приди. Радость, радость будет в небесах, где мы в райских встретимся в ростах. Нас там Спаситель скроет в лучах. Сегодня об этом было пропето и хором, и детьми рассказано. В вечной своей любви. Пусть Бог поможет нам поправить свой светильник, если он коптит, поправить, чтобы он ярко горел, чтобы наши чресла были ума припоясаны, светильники горящими, чтобы мы могли встретить Господа в готовом состоянии. Пусть эти слова, которые мы сегодня послушали, прослушали, останутся нам в пользу, в назидание, в исправление, а Господу во славу вечную. Аминь. Преклоним колени, совершим молитву. Пожалуйста, дети, выходите, и будем совершать молитву. Будь ласка, батьки, які принесли своїх немовлят, будь ласка, проходьте. Сьогодні ми чули таке слово актуальне, насущне, можна сказати тільки амінь. Хай Бог благословить нас всіх, батьків, мати страх Божий, правильно поступати перед лицем Божим, щоб мати вічне життя. І наші діток посвящати для Господа, вчити їх, наставляти, і саме головне, віддавати їх для Господа. І зараз ми будемо наші молити їх посвящати. Будь ласка, батьки, виходьте, виходьте. Будемо посвящати їх для Господа, щоб вони були Господніми все життя, щоб диявол не мав на їх ніякого права. Якщо ми їх віддаємо для Господа, ми кажемо, вони Господні. Діявол, ти не маєш права наших дітей. Так що, батьки дорогі, наша задача – це свято жити перед Богом, правильно ходити перед Богом, це молитися за дітей, це вчити їх, наставляти і подавати їм добрий примір, бо вони, буває, не завжди чують, але завжди бачать, як ми живемо. На руках молитв до тебе.
Батьки дорогі, ми просували цю пісню, щоб Господь взяв у свої руки цих дітей на все їхнє життя. Чи ви готові їх посвятити для Господа все їхнє життя? Скажіть, будь ласка. Да. Церква, давайте ми звершимо гарячу молитву. Молитва церкви має дуже велику силу. І не раз пише записочки, я вірю в молитву церкви, що Господь чує молитву церкви. В церкві є святі Божі люди, яких молитву Господь приймає. Тому давайте ми звершимо таку молитву, щоб їх рясно Бог благословив. Молимося. Боже мій, я перше всього дякую тобі, що до цього місця ти поміг. Господи, що ти відкрився нам, що ти назвав нас по імені, що ми є твої діти. Господь, нема іншого під небом, як ти. Ти святий Бог, ти наша твердиня, Господи. І ми звертаємось до Тебе в молитві за благословіння цих діток. Господи, я держу на своїх руках онучку Мілону. Господи, батьки согласилися принести перед лице Твоє в дом молитви, щоб помолилася церква, щоб помолилися служителя. Господи, щоб батьки і посвятити її для Тебе на все життя. Господи, я прошу Тебе, благослови її Твоїм благословінням. Господи, Ти дай ті потоки верхні і нижні. Боже, хай вона буде благословена Тобою в здоров'ячку, способностями славити ім'я Твоє, Господь. Хай Дух Святий буде в її серці і супроводжує все життя її. Господь, хай вона буде, Боже, благословінням для церкви. Хай вона буде благословінням для батьків. Хай вона буде благословінням для всіх окружаючих. Господи, благослови її. І твої, Боже, дай їй способність, щоб вона могла служити тобі з тих, Господи, ранніх її днів, місяців. Боже, благослови, устрояй, благослови, Господи, Сашу, благослови Жану, дай їм мудрості, Господь, щоб вони служили тобі всім серцем, щоб вони виховували діток своїх для слави твоєї. Благослови їхніх діток, благослови, Господь, от просим особо за Ілоночку, яви твою милість і подай руку помощі. Все в твої руки, Господь, доручаємо. Хай Твоє ім'я буде прославлено, звеличено Бога Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Боже мій, на своїх руках я тримаю це маленьке немовлятко, батьки, якому дали ім'я Джеймс. Ісус, хай це ім'я буде записано в книзі життя назавжди. Боже наш, благословити його з ранніх дитячих років, Господь, наділи його мудрості, Господь. Саме головне, коли він буде виростати, він мав страх і божественний, щоб полюбив Тебе всім серцем, всією душею. І своє життя, Господь, саме дитинство віддав для Тебе, наш Господь. Власне, молодих батьків, Господь дорогий, дай їм мудре серце, щоб вони виховували свій діток, Господь, в ученні Твоєму, Боже наш. Я ще раз Тебе прошу, бережи всякі хвороби, бережи всяких добрих, злих людей, і всяких поганих, Господь, друзей, Боже наш, Господи, бережи. Я ще раз Тебе прошу, Ісус дорогий, хай виростає проповідник, Господь дорогий, наша молитва, Ісус дорогий. Ми живемо в останній час, непростий, нелегкий час, коли гріх і беззаконня так умножаються. І найбільше нужда і переживання нас за дітей, Ісус, дорогі. Як непросто, як нелегко виховати їх, що вони були християнами.
Сьогодні я вірю, що батьки бажають, щоб вони, не те, що він був великий в цьому світі, Господь, а саме головне, щоб він був християнином, щоб він тебе полюбив, Господь дорогий. Ще раз прошу, благослови, Господь дорогий. Бережи ти їх в руках своїх. Кого ти береш в свої руки, з твоїх рук ніхто і не похитить, Господь. Тримай його в сильних, надійних руках. Боже наш, і всю цю сім'ю благослови. Благослови, дай страх тобі, божественним батькам, мудрості, Господь, виховувати її, Господь дорогий, щоб вони ходили перед тобою. І коли батьки будуть ходити правильно перед тобою, ти благословляєш всю сім'ю. Благослови їх і сім'ю, і прославися в цій сім'ї, бо ти достойний слави, наш вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Спаситель дорогой, на моих руках твое благословение, награда – это дети, плод чрева – это награда. И мы просим, чтобы эта награда была оберегаемая тобой до твоего славного пришествия, или когда ты придешь, чтобы вся эта семья, в которой родилась Софийка, Господи, были спасены, помилованы тобою, и Твое имя, чтобы пребывало в этой семье. Сохрани это дитя от всяких несчастных случаев, от злонамерных, лукавых, беспорядочных людей. Сбереги ее для вечной жизни, огради ее от различных заболеваний, от похищения людей, Боже, чтобы люди не похищали нас и наших детей. Сбереги, Ты сказал, что Ты надежные руки взял нас, помоги, чтобы и это дитя, и семья была в Твоих надежных, пронзенных, могущих руках. Благослови маму здоровьем после родов, благослови отца, помоги им воспитывать это дитя в духе евангельского учения, чтобы они имели радость, и в церкви это дитя было задействовано. Дай ей такую способность, как Софии, которой она употребила свой талант на земле, чтобы она употребила свой талант певицы также и в церкви. Прославься через эту семью, возвеличится Отец, Сын и Дух Святой. Господи Боже Небесний, на моїх руках це маленька дівчинка, якої дали ім'я Грейс. Принесли батько Льоня і Альона перед лицем Твоїм, Господі. І ми просимо, щоб Твоя рука була завжди над нею. І ограда Твоя, і защита Твоя була з нею, щоб вона була християнкою. Щоб, Господі, в неї були добрі качества в житті її, щоб вона була хранима завжди тобою, щоб її в серці жила любов, щоб вона, Господі, була ограждена від всяких лютих болезень, від всяких біди і нещастя, Боже, да буде Твоє благословіння над нею. Ава, Отче, да буде, Господі, благословенням вона в домі, даруй, щоб вона була послушна мамі і татові, даруй мудрость батькам, щоб вони могли воспитувати це дитя в духі кротості і смирення. Боже, коли волни моря цього, цей мір, Господі, так захльостує сім'ї християн. Боже, але Твоє рука і око завжди буде оградою і щитом для цього дитятя. Боже, ми придаємо в руки Твої це дитя і всіх тих діточок, які вийшли, щоб, Господі, Твоє благословення печалі воно не приносить, а обогащає, ібо велика вірність Твоя, Господі, да прославиться ім'я вічного Бога, Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Дорогі батьки, ми вас поздравляємо з посвячення ваших діток для Господа, хай вас Бог благословить. Візьміть слова Ісуса Навіна собі як девіз. Я і мій дім, ми будемо служити Господу. І з самого початку скажіть, ми посвящаємо своє життя і свою сім'ю всю для Господа. Вони належать Господу. Хай Бог благословить вас. Батьки, будь ласка, ви зайдіть після собрання в офіс. Хай це не буде занизько для вас. Получіть подарунок для ваших діток. І разом запишіть цю бумажку, яку вам дали, анкету, щоб ми могли мати контроль над кількістю дітей, які були посвячені для Господа в цьому році. Так що хай вас Бог благословить. Будь ласка, робіть це, будьте пунктуальні. Добре, можете займати своє місце, а зараз спів хору чи общепіння. І під час співу будемо мати матеріальне служення.
будемо жертвувати. Пам'ятайте, недавно у нас відбувся похорон. Похоронний фонд, його треба поповняти. Всі учасники похоронного фонду, будь ласка, здавайте на похоронний фонд також. Прекрасний білий стрій, прекрасний дім святий, світла земля свята, там ночі вже нема, там я відпочиття, одержу від Христа, ясними зорями світи мені. Прекрасний стрій, що це важливе служення, коли ми наших дітей посвящаємо для Господа, за їх молимося, їх благословляємо. Я хотів би ще раз нагадати, брати мої сестри, молоді сім'ї особливо, зверніть увагу на те слово, яке говорив брат Гріша. Я би радив би молодим сім'ям, є така брошурка, книжонка невеличка, «Обречений», прочитати її. Це дуже хороша книжка, правильно написана. Чому діти бувають обречені? Чому вони бувають... родяться із якимись вадами, або чому вони бувають непослушні, потім виходять в світ, неуправляємі. Або те, про що говорив брат Гріша, родяться буває і не розвиваються. І там є цілий ряд перечень записано тих дітей, які бувають обречені, яка причина. І одна із причин – нежеланні діти, коли їх не хотіли, але вони на світ появилися. І в тому случаї треба дійсно покаятися, сознати перед лицем Божим і просити благословіння Божого, щоб Господь восстановив дітей наших. Так що хай Бог благословить всі сім'ї народу Божого, розуміючи те, що ми ходимо перед Богом. Перед Богом. Перед людьми може бути в церкві всім гарними, хорошими, інтелігентними, християнами. Але перед Богом, бо той, який все знає, абсолютно, кожний куточок нашого життя, знає Бог, бачить наш Господь. І перед усім нічого нема скритого.
Хай Господь допоможе нам ходити не перед людьми, а перед Богом. Та й ходив Єнох перед Богом, і не стало його, Бог забрав його. Чому? Він ходив перед Богом, не перед людьми. Бажаю сьогодні говорити, хоч небагато часу є, тема обширна, особливо одну тему, яка лежить в мене на серці вже деякий час. Читаю місце Слова Божого, 94-й псалом, і з першого віршика прочитаю. «Прийдіть, я Господом Господу, восклікнім твердиня спасіння нашого. Предстанем лицу Його со славословієм, з піснях восклікнім Йому. Ібо Господь є Бог великий, і Цар великий над всіми богами. В Його руке глибини землі, і вершини гор Його же. Його море, і Он создал Його, і суші образовали руки Його. Прийдіть, поклонимся і припадем, преклоним колено пред лицем Господа, Творца нашого. Ібо Он є Бог наш, і ми народ паства Його, і овці руки Його». І читаю ще одне місце, візьму виборочно, щоб скоротити час. Історія Христа, зустріч Ісуса з самарянкою, його бесіда. І стоїло б її всю прочитати, але я думаю, що ви дуже добре знаєте цю історію, коли Господь зустрівся з самарянкою там у колодязі Сіхар і говорив з нею. Я зупинюсь тільки з 19-го віршика, декілька віршів. «Женщина говорить йому, Господи, віжу, що ти пророк». Коли Господь почав відкривати таємницю її, її життя, відкривати її серце, вона зрозуміла, каже, Господи, віжу, що ти пророк. І далі задає таке питання для Ісуса Христа. Якщо ти пророк, ти великий чоловік, питання задає, отці наші поклонялись на цій горі, а ви говорите, що місто, де должно поклонятися, знаходиться в Єрусалимі. Ісус говорить їй, повір мені, що наступає время, коли не на горі цій, і не в Єрусалимі будете поклонятися отцу. Ви не знаєте, чому кланяєтесь, а ми знаємо, чому кланяємося, ібо спасіння від іудеїв. Но настане время, і настало уже, коли істинні поклонники будуть поклонятися Отцу в Духі і істині, ібо таких поклонників Отець іще себе. Бог є Дух, і поклоняйся Йому, должны поклонятися в Духі і істині. Ви знаєте, автор цього псалма 94-го особливо так красочно описав за велич Божу. Наш Господь Бог, той, який сотворив всю Вселенную, той, який дійсно сотворив зв'язди, луну, сонце, управляє абсолютно всім, природу прекрасною. Одна тільки біда, що люди часто буває іспорчують цю природу, яку сотворив Господь, але Бог все прекрасно сотворив. І автор цей описує, яка призиває, прийдіть, яка говорить, поклонюйся Господу, припадем пред Його лицем, тому що наш Бог достойний слави. Я хотів би сьогодні говорити хоч коротко за поклонення Богу. І читаю особливо питання, яке я хотів би особливо сьогодні поставити. Кому ми можемо поклонятися? Друге, де ми маємо поклонятися? Третє, як ми маємо поклонятися? І четверте, мотив поклонення, яка ціль, чому ми поклоняємося? Видаєте, часто люди бувають, мають такий вузький кругозор. І багато людей розуміють, що поклонитися Богу, значить це впасти ниць і поклонитися до землі. Ви знаєте, тільки це один аспект, це дуже узеньке поняття. Але поклонення Богу – це воздання Йому честі, слави, це благовіння перед лицем Його. Це те, що нам Господь поручив робити, робити з благовінням, як для Господа, не для людей. Воно набагато обширніше. І останнім часом часто називають служення поклонення або служення прославлення. Нормальне, хороше, правильне названня, але не завжди люди правильно це роблять. Не завжди це в благовінні роблять. І бо є прославлення, я кажу, і в нас є прославлення. Питають, є прославлення? Звісно, дуже багато співу. Так багато співають, ми радуємося. Прекрасні групи є, сім'ї, які співучі, які виходять з сім'ї своїми. Хор співає, общим пінням. У нас є прославлення, і ми прославляємо нашого Господа. А не значить, що коли вийде група, група, як ви знаєте, яка, буває не в християнській одежі. Коли вийде і прославляє Господа так, що Господу це не подобається. Коли там такі барабани б'ють. Коли люди входять, якають в екстаз, це не є прославляння Богу. По правді. І Безпалов колись дуже правильно, розумно казав. Нормально, коли вітер, коли ще дерева. Коли вітер создає якраз цей шум. Но нормально, коли люди создають шум. Коли люди колишуться, щоб создати вітер. Це неправильно, це ненормально. І тому ми завжди бажаємо, щоб Дух Святий діяв в собранні народу Божого. Щоб Божа благодать діяла. Щоб Дух Святий торкався серця. Щоб люди умилялися серцем. Щоб люди плакали перед Божим лицем. Щоб дійсно був шум в церкві. Тому що в цей час сказав правильно Бонкі, хочете повного спокою і тишини, підіть на кладбище. Але в церкві, як в роддомі, там шум, там плач, але там є повний порядок.
Я люблю казати, якщо дитинка родилася і не заплакала, це щось ненормально, батьки переживають. Батьки можуть, ви знаєте, вдарити по лицю, щоб вона заплакала, щоб пронизився голос її. Але коли дитина плаче день, плаче другий, третій, це теж щось непорядок. Звісно, врачі знову звернуться до врачів. Якщо люди постійно шумлять, пригають, це щось непорядок. Є всякі моменти. Є моменти, коли треба закритися в своїй кімнаті, поплакати перед Богом і сповнитися Святого Духа, призвати ім'я Господа. Отак як написано, закрий двері за собою, в тайні перед Отцем Небесним помолися Господу. А не те, що весь час тільки шум, крик, ви знаєте, пляски, хлопання, тупання. Таке прославлення Богу не подобається. І так, поклоніння Господу. Кому ми маємо поклонятися? І Писання нам каже, тільки Господу, а нікому більше іншому. І коли ми читаємо Ісход, 20 розділ, коли Господь покликав Мойсія на гору Сінай, він давав йому 10 заповідей. І перші з них, саме основні, саме головне, щоб Бог робив ударення своє, Господь казав так, «Ізрек Бог, 20 розділ, всі слова сії говоря, я Господь Бог твой, котрий вивел тебе із землі Єгипетської, із дому рабства». Да не будет у тебя других богов, предецем моим. Не делай себе кумира и никакого изображения того, что на небе вверху, и что на земле внизу, и что в воде ниже земли. Не поклоняйся им и не служи им, ибо я Господь Бог твой, Бог-ревнитель, наказывающий детей за вину отцов до третьего-четвертого рода, ненавидящих меня, и творящий милость до тысячи родов, любящий меня и соблюдающим заповеди мої. Господь казав, я Господь Бог, є Бог єдиний. Каже, не роби собі ніякого куміра, нічого не роби. І не поклоняйся йому, але поклоняйся Господу, служи Господу. Ще раз кажу, це не значить, що треба падати ниць, як це дехто робить. Так, і мусульмани падають ниць, стелять коврик, не дивляться на людей, поклоняються. Але якому Богу не поклоняються, скажіть? А яке життя їхнє? По правді, таке поклоняння Богу не годно. І багато людей Індії, як ми вже чули, тисячі різних релігій, тисячі богів, і вони вроді то богам поклоняються. Але це не живий Бог. Бог забороняв поклонятися іншим богам. Знаєте, Господь не дозволяє святим Божим людям поклонятися. Як це буває, поклоняються, цілують руку. Господь цього не дозволяв. Пам'ятаєте, коли Господь свій час послав Петра в дом Корнілія? Господь послав, явився йому дійсно, і Корнілію ангел явився, сказав, позови Петра, який скаже тобі слова, спасеся ти і весь твій дім. І коли прийшов Петро по Божому повелінню, коли прийшов, тому що Корнілію Господь відкрив, ангел Божий явився, і Корнілій зрозумів, святий Божий чоловік прийшов, скаже слова, якими я спасусь, павниці поклонився. Петро підняв його, не роби цього, не можна мені поклонятися, Господу Богу твоєму поклоняйся, і йому одному служи. Не можна людям поклонятися. Ви знаєте, є три речі, які належать тільки для Бога. Слава належить тільки для Бога. Не маю права собі славу приписувати. Не маю права возгордитися і читати, це моє. Талант, який нам Бог дав, це Боже. Прославляти тільки Господа. Поклонятися не маю права нікому, тільки Богу. І молитися не маю права ні до кого, тільки до Господа. І наш посреднік – це Ісус. Це не Папа Римський, це не хтось з людей. Це Христос, Син Божий, посреднік між нами і Отцем Небесним. До нього ми маємо право молитися. Церква дорога, ми не маємо права поклонятися богам. І ми не робимо так, як написано пророка Ісаїї, 44 розділ. І ви пам'ятаєте, напевно, як там описується, як роблять куміра, як йому потім поклоняються. Я розумію, що ніхто з нас сьогодні так не поступає. 44 розділ 13 віршика. Плотик вибрав дерево, протягують на ньому лінію остроконечним орудієм, делают на нем очертания, потом обделывают его резцом и округляют его, и вырезают из него образ человека красивого вида, чтобы поставить его в доме. Он рубит себе кедры, берет сосну и дуб, которые выбирает между деревьями в лесу, садит ясень, и дождь возвращает его. И это служит человеку топливом, и часть из этого употребляет он на то, чтобы ему было тепло и разводить огонь. И печет хлеб. И из того же делает Бога. Поклоняется ему, делает идола и повергается пред ним. Вы замечаете, и это робили даже народ израильский. Народ израильский, Божий народ, який пізнав Господь, часто це робив. Господь дуже гнівався на це. Господь судився за такі речі.
Господь не благоволить до цього. Сьогодні ніхто із нас, ніхто цього не робить. Є, звісно, другі народи, індуси, які мають собі маленьких божків, тримають їх десь в себе на тумбочці, їм поклоняються. Ми, християни, цього не робимо. Але є друга проблема, ви знаєте, є друга проблема. І в свій час, коли Господь послав Саула, щоб він стрибив Амаліка, то Саул не послухався до кінця голоса Божого. І коли Самуїл вийшов на зустрічі йому, і каже, я ісполнив Слово Боже. Але Самуїл каже, ні, ти не ісполнив Слово Боже. А що це за обліяння овець в ушах моїх і мечання волов? А це, каже, народ поставив саме краще для доброї справи, для жертвоприношення Господу. І далі Самуїл каже, послушання лучше жертви, повиновення більше тільки волов, ібо непослушання такий же грех, як і волшебство, і противлення теж, що ідолопоклонство. Замічайте, противлення, непослушання – те саме, що ідолопоклонство. Ви знаєте, як важливо нам берегтися нам цього. Ви знаєте, Слово Боже нам каже дає те, що ми не маємо права поклонятися ангелам. Були моменти, коли ангели являлися. Біблія говорить про те, що Іоанн, будучи на острові Патмосі, побачив ангела Божого, пав і поклонився, але підняв і сказав, не ділай цього, Господу Богу твоєму тільки поклонився. Ангелу навіть не поклоняйся. І так, ми маємо поклонятися тільки Господу. Тепер, де ми маємо поклонятися Господу? Самарянка задає питання. Каже, ваші батьки вчили, що треба на горі поклонятися. А ми розуміємо, що на горі в Єрусалимі. А ми розуміємо, що на горі Харазім. Ну, а де ж все-таки поклонятися Господу? І Христос сказав, повір, наступає время, і вже настало, що ні на горі сій, ні в Єрусалимі будуть поклонятися Отцу. Ви не знаєте, чому кланяєтесь, а ми знаємо. Ібо спасіння от іудеїв. Прийшов той час, коли на кожному місці, не просто в домі молитви, в домі молитви ми поклоняємося Господу. Ми є святі всі, ми співаємо для слави Божої. Ми стараємося робити все во ім'я Господа. Але вдома, але в машині, але на роботі, але наше служення перед Богом, наше хождення, по правді, наш святий Божий, ви знаєте, образ життя, оце є все поклонення Господу. На кожному місці, казав Господь, на кожному місці, не просто два часа в собранні, кожне время, скрізь, де ми знаходимося, ми Господу поклоняємося, ми йому честь віддаємо, оце є поклонення Господу. Ми дійсно стараємося свято ходити перед Богом, і цим самим прославляється наш Господь на всякому місці, не тільки в Єрусалимі, не тільки в домі молитви, не тільки в своїй кімнаті, а на кожному місці ми маємо поклонятися Господу. Як ми маємо поклонятися? Я вже трохи говорив. О, якраз іменно так. Дехто каже, саме головне, аби Господу. Саме головне, аби від душі. Ні. Треба правильно поклонятися Господу. Треба по Слові Божому робити все. Ви знаєте, коли два священника війшли в свій час, щоб кадити, ми читаємо Надав і Авіуд, це сини Аарона, Господь подивився, вони війшли з чужим огнем. Біблія каже, Господь поразив їх, і вони пали мертві. Ви знаєте, просто так, як-небудь, не по Слові Божому, вони знали Слово Боже. Вони розуміли, що треба брати огонь із жертвенника. Взяли чужий огонь, свій собственний огонь, пішли і почали кадити. І Біблія каже, огонь від Господа впав і поразив їх. Не можна як-небудь, не по Слові Божому. Оза вроді добру справу хотів зробити. І що за ковчегом? Давид переносить ковчег з радістю, весельєм. І наклонилася, каже, колісниця, і ковчег чуть був не впав. Оза підставив свою руку, і Господь поразив його і впав мертвим. Кажеться, що погано робив Оза? Оза, це не твоя справа. Як багато людей беруться не за свою справу, те, що їм Бог не поручає. Особливо справа священного дійства, Господь поручає людям, і вони мають право це робити. Не по Слові Божому. Видає таке поклонення, не угодне Господу. Я вже нагадував за Саула. Не до кінця виконав Слово Боже, Господу це не сподобалося. Дуже важливо правильно робити по Божому Слові. Робити так, як від нас требує цього наш Господь. Якщо ми не будемо робити по Слові Божому, звісно, Господь буде від нас требувати. Де поклонятися Господу? Ви знаєте, є молоді люди, які вважають, я християнин, де б я не був, в якому місці я не був. Є місця, де не місце християнам. Якщо ти знаходишся в кінотеатрі, чому ти там? Ти ніколи не зможеш поклонятися Господу. Це не твоє місце. Ти не маєш права, як християнин. І першим словом каже, блажен той муж, який не сидить в собранні розвратітній, не стоїть на поті грешним, не ходить на совєтні частівих, який правильне місце займає.
Є місця, де Господа немає, де Господь не може бути, і ти не зможеш там служити Господові. І тому такі місця, як кінотеатр, як казино, як непристойні всякі місця, дорогі мої, пам'ятаємо, ти не зможеш ні там, ні навіть потім вдома, тому що не стане у тебе того дерзновення, не стане у тебе молитви, якщо ти займаєш не своє місце. І тому дуже важливо знати правильне місце, де ми маємо перебувати. Всякі місця, компанії, там, де розгульні компанії, де випивається спиртне. Ну, скажи, я ж то не п'ю. В таких компаніях нам не місце, дорогі мої. Ми не повинні бути в таких місцях. І останнє. Як ми маємо поклонятися Господу? В дусі і в правді. Ви знаєте, ми маємо правильно поклонятися в дусі і в правді. Ми маємо це все робити від душі. І апостол Павло каже, все, що ви не робите, робите від душі, як для Господа, а не для чоловіка. Має правильно бути мотив. Якщо у нас неправильний мотив, пам'ятаєте, в свій час Симон, вроді покаявся, але подивився, як через апостолів Дух Святий сходить на людей. Приносить гроші, дайте мені таку власть, дайте мені таке право, бо я хочу те саме робити, щоб люди отримали Святого Духа. І Петро сказав прямо, серебро твоє і золото твоє, да буде погибнуть з тобою. Ти помислив дар Божий отримати за деньги. Тобто Петро зрозумів і бачив, ти хочеш купити дар Божий, він не продається. А потім, що можна його потребити для своєї вигоди, зробити з того бізнес, як було перед тим. Нітка, ні тобі в тому часті. Церква, дорога, правильний мотив. Для чого ти хочеш бути пастором, чи служителем, чи місіонером? Щоб показати себе, щоб показати між людьми, щоб мати з того вигоду. Одного разу працює зі мною, працювала одна робоча, каже, мій син хоче йти на пастора. Той син прийшов, серга в ушах, але хоче йти вчитися. Чому? А це хороше прибильне діло. Ви знаєте, як багато людей. Хороше прибильне діло. І треба йти на пастора. Легкий труд, добре платить церква. І йдуть на пастора. Неправильний мотив. Господь не благоволить. Якщо ти хочеш виконати волю Божу, хочеш сповнити Боже Слово, во ім'я Господа тебе призиває Бог, тебе на Господь збрав, тоді хай тебе Бог благословить. А так, цель, мотив. Мотив діла, більше діла. І тому дуже важливо, чому ти це робиш, те чи інше. Тому чому ти співаєш, щоб свій голос показати, твій талант показати. Ви знаєте, Господь не благоволить, тому що гордості пришествує падіння. Но коли ти в смиренні, Бог дав мені талант, а я хочу потребити на діло. Так подібно, як ми читаємо ці притчі, Господь дав таланти, а потім спитає, дай я чого за свій талант. Я хочу послужити Господу, я хочу прославити Господа, бо він так багато зробив для мене. Мотив діла, більше діла. Для чого ти робиш ту чи іншу справу? Дорогі мої, як важливо нам, дійсно, в цей час ученики, неправильно, ви знаєте, був мотив їх. Звертається до Господа, каже, Господь, ми війшли в самарійське селення, а вони нас не прийняли. Дозволь нам, дай нам таку власть, і ми зведемо огонь з неба, попалимо ці селення самарійське. Господь каже, не знаєте, якого ви духа. Неправильний мотив, неправильний дух, неправильне настроєння, неправильна цель у вас. Я прийшов спасати людей. Люди не розуміють, люди не прийняли. Чому? Тому що їм закрито. Але у вас, учні, неправильні. Ідуть ученики дорогою і розсуждають, хто ж то буде більше між нами. Христос бере дитя, ставить між ними і казав, якщо не умалитесь, не будете як діти, не війдете в Царство Боже. Ваша яка цель? Ви хочете сісти по правою сторону і по лівою? Яка цель? Щоб у вас виселитись, щоб піднятися між учениками. І так, хто хоче бути більшим, будь всім слугою, казав Христос Ісус. Цель наша – це виконати Божу волю. Це прославити нашого Господа. Це воздати Йому славу. Все, що ми робимо, все робити від душі. Все робити по Слову Божому. Правильно робити. Проти Божого Слова. Не по Слову Божому. Господь не приймає. Якщо люди роблять це не по Слову Божому, Господь тоді, звісно, запитає. Зараз Озія, цар ізраїльський, успішний був, дуже довго царював, більше 50 років. Господь настільки благословив, що дійсно він усилився і став дуже сильний. Але Біблія каже, коли став сильний, возгорілося серце його, йому же нападіння. Ви знаєте, коли Бог дає успіх, не гордімося, але воздаваємо славу Богу. І богобійні мужі Божі розуміли. До Йосипа звертається фараон і каже, я чув, що ти вмієш толкувати сни. А Йосип каже, це не моє, Бог дасть відповідь во благо фараона. Даніїл так само розумів і казав, слава, каже, хай останеться при тобі, подарки віддай іншому, а те, що, каже, було начертано на стіні, я об'ясню тобі, цар Валтасар. Ви знаєте, розуміли, може Божі, це не наше, і тому воздавати Богу славу. І одного разу той самий Озія взяв кадільницю, розумів, що йому все вже можна, сильний став, успішний став, благословенний став, Господь з ним, взяв кадільницю, війшов і почав кадити. Зайшли священники, може Божі, адборди, кажуть,
ось є вийдіска із храма. Це не твоя справа, ти взявся не за свою справу. Але Озія розсердився, хто ви такі? Я цар. Біблія говорить, проказу, яка сповнився Озія. І тоді злякався він. І тоді Озія ставка покидати храм Божий. Не за свою справу взявся. Як важливо робити від душі, але робити правильно. Робити те, що Господь поручає. Робити це во ім'я Господа, по волі Божій, а не проти Божого Слова. Бог тоді не благословляє. Хай Господь допоможе нам робити все від душі, поклонятися Господу, ще раз кажу, служити Господу, але робити це з чистим серцем, правильним мотивом. Цель одна. Не для того, щоб мене люди почули, щоб мене люди побачили, щоб за мене заговорили, щоб в газетах почали писати. Ні, це гордість. Гордості Господь ніколи не благоволив. Гордість причастить від падіння. Але для того я труджуся, але для того я співаю, але для того я стараюсь робити все во ім'я Господа, щоб Божу волю виконати, щоб Господа прославити, щоб йому славу здати, бо він достойний, він є Бог над богами, він є цар над царями, він той, який мене полюбив вічною любов'ю, заради мене сина свого віддав, я хочу його прославити, я хочу для нього жити, тому що одного разу я все останню на цій землі, мені треба багатство, я не хочу ради багатства, я хочу ради Господа, я хочу така цель, Бог благоволить, Бог дасть успіх, Бог буде благословляти, і по правді ти будеш мати успіх в твоїй дійствуванні. І апостол Павло каже, даби успіх для всіх був, очевидний. Так трудися, так роби, щоб бачили люди, цей чоловік успішний, його Бог благословляє. Він прибуває з ним. Чому? Бо він все робить правильно, все робить по Слові Божому, робить во ім'я Господа, і Бог його благословляє. Хай нас Господь рясно благословить. Хай не буде хитрості, як було в свій час Анані і Сафірі, продали своє ім'я, але щоб люди за нас добре теж заговорили, щоб нас так відмітили, як перед тим відмітили, то вони частинку сховали, оставили у себе, а часть принесли. Хитрість не проходить. Ви знаєте, і апостол Петро прямо сказав, те, чим ви володіли, це було ваше. Ви маєте на нього право. Але чисто підійдіть перед лице Боже. Але не майте неправди, про яку сьогодні розказував цей маленький Кевін. Але будьте чисті. Так і скажіть, ми частину принесли, велику частину. Во ім'я Господа хочемо віддати, але частину оставили для себе. Але вони неправду сказали. Коли Петро запитав, за таку суму продали? Так, за таку. Каже, зачем ви, каже, Ананіка, зачем ти допустив сатані вложить мисль в серце твоє, щоб солгати Духу Святому? Ви солгали не чоловіком, а Богу, падає мертві. Сафіра після того приходить, і те ж саме, падає мертва. Церква дорога, ми маємо все робити по правді, все маємо чесно робити, тому що за нами наблюдає Господь. Хай нас Бог благословить. Дійсно, служити Господу, поклонятися нашому Господу, прославляти нашого Господа, жити для Бога, для Його слави. І чекати славного дня, коли наш Господь нас покличе в небесній оселі. І там дасть нам награду за всі наші труди. І так, спасіння поручаємо даремно, по милості Божій, по благодаті Божій, а нагороди получаємо за труди наші, те, що ми робили во ім'я Господа. І награди будуть різні, ви чуєте, різні. Хоча місце вроді одне на небесах, але я колись говорив цю проповідь, але комфорт буде різний, різний буде. І так, як тому сновидіння, я розумію, це було сновидіння, коли було показано одній жінці, яка побачила, як вона ходить по вулицях вже Нового Єрусалима, і бачить дома, які будуються. І один дім такий маленький, старенький. Каже, для кого це? Це для тебе. А чому такий маленький? А це який великий, гарний дворець, каже, для кого? А це для твоєї прислужниці. А тому що, каже, твоя прислужниця не жила для себе. Вона жила для Бога, вона вкладала все в діло Боже, вона жила дійсно для бідних, вона складала туди, на небеса. І там було що построїти, прекрасний дворець. А ти нічого не жертвувала. І все, що ти зробила, ми могли построїти маленьку хижину. Це алегорія, але так подібно, там будуть різні місця. Апостол питає, Господи, що ж нам буде? Ми все оставили, для вас буде особливе місце. Дам сісти вам, на 12 престолах стоїть 12 колін ізраїльських. І тому хай Господь допоможе нам, щоб нам не з пустими руками, але прийти дійсно з плодами перед лице Боже і отримати награду від Господа. І просто тільки, як Біблія каже, як головня із огня, і таки буде спасатися. Але нас спастися і отримати награду від Господа. І глянути прямо в глаза нашому Ісусу, який віддав своє життя за нас. Ми будемо йти до молитви, буду читати нужди, які поступили до нас. Зробимо ще об'яви. І після того будемо роз'їжджатися. Женік має об'яву. Будь ласка, Женік, скажи об'яву. Після того я зроблю деякі об'яви. Я хочу сделать объявление для подростков еще раз.
подростки, пожалуйста, мы собираем наши гроши, аппликации для кемпа, который будет проходить у нас очень скоро. У нас остается буквально пару недель. Через то подходите после служения в братскую комнату. Всякий раз там кто-то будет. Вы приходите, сдавайте ваши гроши. И также хочу обратиться еще раз ко всем братьям и сестрам нашей церкви. Сейчас у нас пару месяцев еще есть, даже уже месяц остается каникул. А потом будет начинаться снова школа, воскресная, подростковая. И просьба моя такая перед всеми вами, что сестры и братья, которые постарше, которые знают хорошо украинский язык, которые могут заниматься с детьми, чтобы вы могли приходить и подключаться в нашу школу. Потому что и просьба такая от братьев, и от меня, я тоже это понимаю, чтобы вы могли подключаться. И вы приходите. Отзывайтесь на этот призыв. Не ждите, чтобы вас за руку тянули, а если мы хотим, чтобы вложить, то давайте будем работать вместе. Приходите, мы будем вас ждать. Спасибо. Особливо я звертаюся до сестер старшого віку, які досконало знають український язик, для яких українська мова – це перша мова. Тому що наші діти, які виросли тут, гарні діти, хороші, хочуть трудитися, йдуть в недільну школу, підросткову школу, щоб вчити вже, тому що вони вже піднялися. Але для їх український наш язик чи русський язик – це вже другий язик, а перший – англійський. І тому ми завжди так кажемо, старші, брати і сестри, приходьте, будь ласка, в недільну школу, вчіть наших дітей. Є два місця – це дома, коли общаються з батьками, де вони можуть досконало удосконалити українську і російську мову, тобто наш рідний язик. І церква. Далі, каже, вони між собою общаються по-англійськи, в школах, на роботах, в коледжах, скрізь вони по-англійськи. І тому наше бажання, щоб наші діти не відірвалися від нас, щоб в нас була комунікація, щоб в нас була дійсно взаємозв'язь між старшим і молодим поколінням, щоб в нас не пропала культура наша, особливо мораль наша християнська і духовні цінності. Тому що з ісчезновенням нашого язика часто так буває, ісчезає наша культура, мораль і духовні цінності. Так що наше бажання, щоб наші діти удосконалювали свій язик. Дітки, чуєте? Розумієте мене, да? Вчіть українську мову, вчіть свою мову, мову своїх батьків. Ви ще дуже розумні, у вас свіжа пам'ять, свіжа голова. Ви можете удосконалити дві мови. І будете прекрасно говорити хоч по-англійськи, хоч по-українськи. Так що старайтеся це робити. Добре? Ну і так само ми запрошуємо завжди вчителів. Вчителя, приходьте, тих, яких український язик – це номер один, а потім вже англійський. Щоб ми більше старалися дітям нашим вчити по-нашому, по-українськи, по-російськи. Я розумію, що їхній язик англійський, да, ми це знаємо. І ми цього не віднімаємо від них. Але щоб вони знали досконало два язика. Це буде плюс тільки для них, не буде мінусом. Значить, об'явимо моє до молоді, дорога молодь. Вся молодь, менша, старша. Ті, які вважають, що ми вже вийшли з того возрасту молодіжного. Останьте сьогодні після зібрання, буквально на півгодини, можливо, на годину максимум. Рідкий момент, такі зустрічі, коли ми зустрічаємося з усією молоддю. Понеділок назначаємо. Там менше половина молодіжі приходить. І ми не зможемо всіх зібрати. Багато на роботах, коледжах, багато десь зайняті. Так що, будь ласка, сьогодні останьтеся. Дуже важливе питання. Дуже важливе. Пам'ятаєте, ми піднімали питання на членському за те, що ми хочемо, і лідери цього хочуть, що в нас був один керівник молоді, серед нашої молоді. В нього були помічники ще, молоді браття, які би трудиться. І це питання ми хочемо з вами теж рішати. Ми хочемо, щоб дійсно і старша молодіж, і менша молодіж об'єдналися між собою. Старші показали, як треба служити Богу, як це ми колись служили, на Україні служили. Тому що менші виростають в Америці. Вони більше бачать, як в Америці служать Богу. Тому що, так що давайте, будь ласка, останеться вся молодь наша, і ми з вами трошки поспілкуємось, добре? Сьогодні посвящення до хворих не буде, і тому ви побудете з нами разом. Хорошо? Лідери всі, будь ласка, останьтеся наші молоді. І браття-служителя. І ми трошки поспілкуємось. Читаю нужди. Після того я ще зроблю одну об'яву. Ми викличемо одну пару, в якій мали заручені. Брати і сестри, прошу помолитися за покаяння моїх дітей, а особливо за сина Васю. Дякую, батьки просять. Помоліться за мою дочку Надю, вона вагітна, сьомою дитиною, і є загроза вагітності. Помоліться, щоб Господь явив свою милість, і ще, крім того, головні болі, щоб Господь зняв ці головні болі, буде молитися. Помоліться за нашу внучку Авігейку, в неї дуже висока температура, щоб Господь її оздоровив, дідусь та бабуся просить. Брати і сестри, в першу чергу ми хочемо подякувати нашому Господу за успішну операцію,
для нашого синочка. А також дякуємо вам за ваші молитви і підтримку. Помоліться, будь ласка, щоб усе зажило благополучно і не було ніякої інфекції. Дуже дякуємо Віталій та Віра Губарик. Віталій і Віра Губарик, вони пережили операцію для свого синочка. Каже, успішно пройшла операція. Будемо молитися, щоб встановилося повністю його здоров'я. Дуже просто помоліться, будь ласка, за нашу внучку Авігейку, бо в неї дуже висока температура, знову друга записка. Нехай Господь дасть їй милість. Прошу помоліться за мого чоловіка, щоб Бог його оздоровив. Жінка просить. Помоліться за Анатолія Бабець, просить мама. Помоліться за сина, щоб Бог дав йому желання служити Богу. Прошу помоліться за сестру Люду. Вона захворіла і просить, щоб помолилися за неї. Щоб Господь оздоровив її, просить сестра. І дякує за молитву. Помоліться за благополучний переліт на Україну, сестра в Господі. І дякую за молитву. Помоліться за моїх дітей і онуків, щоб вони покаялися у своїх гріхах і віддали свої серця Христу і служили йому від чистого серця. Я надіюсь на милість і допомогу Господю. Дякую за молитву, мама просить. Помоліться, будь ласка, за моїх синів, щоб Господь освободив і спас їхні душі. Мама просить. Дорога церква, помоліться за сім'ю, которою приступив диявол, щоб розрушити. Просить родителі, ми віримо в силу молитви вашої. Наш Господь сильно зберегти сім'ю. Наша молитва буде, щоб диявол не розрушав сім'ї Божого народу. Щиро прошу помолитися за сина. Він в залежності алкоголю, щоб Бог звільнив його і щоб проставилося ім'я Господня. Мама просить. Пожалуйста, молитися за Україну, за Америку і за Ізраїль, щоб Бог розрушив вражі плани і защитив народи стран етих, ко спасенню многих. Также молитесь за тех, кто подвергается гонениям и преследованиям, чтобы Бог им дал силы и укрепил в вере. Молитесь за труд миссионеров к покаянию многих и славы Божьей. Будем молиться. Будь ласка, підтримайте в молитві за сина, щоб Бог дав покаяння і повернув до церкви і звільнив від залежності гріха. Дякую, батьки просять. Можливо, ще хтось має нужду, будь ласка, скажіть. Я буду читати, призивати молоду пару сюди. Расаша хоче зробити одну важну, каже, об'яву для нас усіх. Будь ласка, Расаша. Брати і сестри, я прошу не привозити на територію ніяких лишніх грузів, ніяких товарів, тому що вийшло в течение 5 років не було доброго контролю і понавезено багато всього лишнього. Наприклад, краски, десятки відер, і воно не пригодно, а потім де хоч дівай, то особливо до брата Женіка, що багато машини, купірувальні несправні, викинуті, годами стоять, де хоч дівай, то світильників потолочних сотні, які вони непригодні, і потім де хоч дівай, то всякі ці апаратики у туалеті, де бумагу вибивають, теж накупилось множество. А потім ніхто нічого не трогає, не знає, а прийшлось, треба було місце зробити нове одного діла, а там завалля і нема з ким куди що вивезти, подіти. Так що на це обратіть внимання і сюди нічого лишнього не привозьте. Я думаю, що ви зрозуміли об'яву, да? Все, що пригодне до пользування, хороше є, цінне, да? Що воно має ціну і для вас, ви можете в церкву привезти, якщо воно потрібно в церкві. А те, що для вас вже немає ніякої ціни, і в церкву його не треба привозити, добре? Є місця, де куди його можна вивозити. Сестра передає вітання із Стрія, і особливо від чоловіка Ігора, Ігора Стрія, ви знаєте його, да? Це його дружина, яка приїхала в гості, так що хай Бог благословить тебе бути між нами тут. Ну і приймаємо вітання, будеш говорити по телефону, передавай взаємно теж, Боже благословення вам. Брат Ігор нагадує за тата, помолиться, за брата Віктора Кочеляка, буде молитися, щоб Господь його оздоровив повністю.
Ви чули так? Коли діти повертаються десь з кемпа, приїжджають сюди на територію, перше, щоб батьки вчасно їх забрали, друге, прослідили, чи вони все забрали з собою. Тому що багато остається їхньої одежі, обув, їхніх товарів. Остається на території тут церкви. Так що, будь ласка, слідкуйте і забирайте, щоб нічого не ставалося. Ну, а якщо ви хочете щось привезти для церкви, користе, хороше, то зв'яжіться з Володією Лацьом. Він є замом адміністратора, відповідальний за цю хазяйственну часть. Він знає, він буде знати, чи його стоїть тут оставляти територію, чи його краще вивезти в те місце, де приймають абсолютно все. Ви знаєте те, да? То, можливо, туди треба буде вивезти його. А те, що хороше для церкви, пригодне, брат Володя скаже, привозьте, воно хороше, воно буде полезне, воно потрібне для церкви. То, будь ласка, тоді зв'яжіться з ним, і ви зможете привозити. Я прошу Яну Холодюк, будь ласка, вийти допереду. Яна Холодюк. Сезон прийшов, да? Коли наші друзі молоді, виходять заміж, женяться. І його полюбив Едік Губарик. Едік Губарик, будь ласка. Її полюбив Едік Губарик. Значить, у них було заручене вчора. Вони будуть йти до весілля. Саме головне, я завжди нагадую молодим людям, любіть Господа, бійтеся гріха, старайтеся поступати правильно перед Божим лицем, служити перед Господом, щоб в день шлюбу отримати повне Боже благословення. Якщо у когось є якісь претензії до цієї молодої пари, можете сказати нам, дайте нам знати. Обично брати служителя завжди з ними бесідують, серйозно бесідують, задають ряд питання, і навіть питання навіть їхнього здоров'я, чи дійсно вони є повноцінно здорові для сімейного життя, щоб не було потім проблем. Ці теж питання обично служителя задають. Ну, і я завжди нагадую, задавайте такі питання. За їхні фінансові проблеми, що є великі долги дуже, а потім скандальна ситуація вдома. Все це ми питаємо. Якщо у вас якісь будуть претензії, дайте нам знати. Хай вас Бог благословить, Едік і Яна. Ще раз кажу, правильно поступіть до дня весілля, бережіть себе, храніть себе. Правильно підготуйте одіяння в день весілля, щоб народ Божий прийшов, подивився, гарна християнська пара, і міг вас рясно благословити, добре? Це ваші успіхи, благословення на ваше життя. Батьки Яни, будь ласка. Батьки Яни. І Саша тут, в хорі. І батьки, значить, Едіка, будь ласка, брат Василій, сестра Надя і брат Василій в хорі теж. Добре. Василі, Надя, Губаріки, Холодюки. Добре, ми будемо йти до молитви. Церква дорога, сідайте, будь ласка, спереді, дайте місце їм тут спереді. Давайте ми гарячу молитву звершимо за всі нужди Божого народу. Помолимося особливо за брата Віктора Кученюка. Йому вже краще, так, Ігор, наскільки я знаю. Дзвонили до нього. Ну, але ще здоров'я повністю не встановилось. Будемо молитися, щоб здоров'я повністю встановилось. Після міні-інсульта обично встановлюється здоров'я. Будемо просити, щоб більш ніколи не повторилося нічого подібного, тому що в нього був міні-інсульт, мікроінсульт брата Віктора Кочерняка. І він знаходиться зараз вдома. Врач сказав, щоб йому повне спокійствие, деякий час побути вдома, в такому спокійному положенні. Чому я їй казав, що старайтеся зараз менше посіщати, тому що він до вас буде сходити, ви будете довго сидіти, а йому треба відпочинок. Треба такий повний спокій. Навіть якщо дуже голосно розмовляють, і то йому це не полезно. Коли він приїхав на хрещення, трошки постояв годинку часу, навіть години, мабуть, не побув. І коли музика грає, коли співають, я почував, що мені недобре, я винужден був уїхати додому. І тільки побув на першій проповіді, і його везли додому. Коли мікроінсульт, треба повний спокій, треба просто відійти цей період. І я вірю, що він встановиться здоров'я, брат Віктор буде тут сидіти спереді, буде ще служити разом з нами і трудиться в церкві, народі Божому. Так що давайте ми приклонимо коліна, вознесемо щиру молитву до Господа, молимося. Thank you.
наш дорогий Господь, ми тебе щиро дякуємо за це зібрання. Ти так багато говорив сьогодні до нас, Господь, ти наставляй і увіщував нас, тому що ти любиш нас, Господь, і поможи нам всі слова, які ми сьогодні чули, Господь, закоронити глибоко наше серце, розтворити їх вірою, щоб воно приносило нам обільний плод, Господь, щоб не бути слухачами забивчими, уйшли зібрання і все забулося, Господь, дорогі. Я тебе прошу, поможи нам, Господь, жити по слову Твоєму, вірно тобі служити, Господь, тебе любити всім серцем, всією душею і всією крепості, Господь, і чекати того славного дня, коли ти прийдеш за нами на облака, щоб зустрітися з тобою, судорогі, і завжди бути з тобою, судорогі. Благослови. Нас найбільше нужда і переживання за дітей наших, Господь, за молоде підростаюче покоління. Ісус, охранити їх, Господь, за Царство Небесне. Збережи всякого зла, від всякого гріха. Ця країна, де ми живемо сьогодні, у законі гнусні закони. Ісус, я знаю, що не просто нелегко дітям нашим, але допоможи їм бути світом і соллю, і осадяти землю там, де вони знаходяться. В школах, коледжах, Господь, дай стояти за Твою правду, Господь, бути твердими вірі, Ісусе. Тебе любити, Ісусе, і благословляй. Це найбільша наша нужда, щоб мої наші діти були спасені, Господь, щоб вони стати перед тобою і сказати, Господь, ось я і мої діти, які ти дав для мене. Наш Господь, і благословляйте наших дітей, тих, які посвятили сьогодні батьки, і всіх абсолютно наших дітей, наша молитва до тебе, щоб вони були твоїми назавжди. Ісус, ті, які відійшли від тебе, які блукають в цьому світі, сильний Бог спасати. Ти той, який спасав і сьогодні спасаєш. Торкнись їхніх сердець, дай їм покаяння. Подивись на сльози батьків, Господь, і наверни на дорогу правди. Зупини їх на цих гріховних, безпечних дорогах. Ісус, дай свободу для тих, хто не свобідний. Від алкоголю, хто не свобідний, від наркотиків, а свободи. Ти один можеш освободити, Господь, які залежні. Хто залежний від комп'ютера, Господь, і може часами просидіти комп'ютери або на селері, Господь, освободи їх також. Від всякої залежності, освободи. Дай, щоб вони були залежні від тебе, Господь. Щоб вони були залежні від слова Твого, від Біблії, Господь. Щоб ми читали слово Твоє, всі пребували в молитві. Любили тебе, Господь, та Бог теж. І нам благослови, Господь. Благослови твій народ, Ісус. Я ще раз тебе прошу, благослови цей край, де ми живемо, Америку, пробуди її, Господь. Поможи нам, християнам, бути настоящими християнами, бути праведниками, бо чим більше праведників, тим більше милості ти являєш на цим краєм, Ісус. І преблагополуччя цього краю нам буде мир, Ісус, дорогі. Не судись ти, Господь. Я тебе прошу з цим краєм, з цією Америкою, яка сьогодні відступає від тебе, Господь, яка сьогодні, Господь, приймає ці гнусні закони, Боже мій. Дай, Господь, страх Твій Божественний для власні мущих, для суддів Америки, Господь, для президента. Я тебе прошу, Ісус, щоб вони зрозуміли, за такі гріхи Ти Ісус Твій являєш, Господь. А ми просимо Тебе, не судись, але милість її проявляй. А нам поможи осаляти цю землю, Господь, там, де ми знаходимося. Боже наш, я тебе прошу за Україну, Господь, за Ізраїль. Благослови і ті, Господь, місця. Боже, дай мир для України, дай мир для Ізраїля, Господь. І пробуди цей край, Господь, дорогий. Я тебе прошу наших місіонерів, які трудяться на ниві Твоїй, благослови, благослови тих, хто, Господь, в ганіннях, Ісус, дай їм сили, Боже наш, дай їм, Господь, мужності, Ісус, хто переживає ганіння, наш Господь, благословляйте їх, Ісус. Наша молитва до Тебе, Господь, дорогі, за тих, хто буде десь переїжджати, перелітати, храни в дорозі, наш Ісус, дорогі, за хворих ісцеляй. Боже наш, ісцеляйте, Син і Бог, брат Вітя Губарик, дякую вже, Господь, дорогий Бог, наш, за те, що пройшла успішно операція їхнього синочку. Восстанови його здоров'я повністю, Ісус. Хто хворий, Господь, має високу температуру, ісцели. Ти сильний Бог. Ти бачиш нашого пастора Віктора Кученика. Боже наш, восстанови його здоров'я повністю. Віктора Снітка, Господь, так восстанови повністю, Ісус, дорогі. Благослови їх і останніх хворих. Анатолія Бабець, за якого просить завжди мама, дай здоров'я для нього, Господь. Сильний ти Бог там, де врачі безсильні. Там, де вже врачі нічого не можуть, а ти все можеш, Господь. Ти неограничений наш Бог. Алілуя тобі, Господь. Наша молитва для тебе за цю молоду пару, за Яну і Едіка, Господь, які виходили вперед. Вони хочуть создати сім'ю, благословити їх, Господь. Страх Божественний пішли для них. Наше бажання, щоб сім'ї твої народи були сильні, благослови їх щасливі. Ісус, тебе бережи. Бережи ці молоді пари. Дай розуміти їм, що вони ходять перед тобою, що ти наблюдаєш кожний крок життя їхнього. Храни їх від зла, від гріха. Дай, що вони були настоящі християни. І в день шлюбу, що представляли себе, Господь, як настоящими християнами. Наш Господь, благословляйте їх. Ісус, дорогі, сьогодні, Господь, у нас в гостях є дружина брата Ігора, Господь, який часто надбував, Ісус, дорогі, благословити її, Боже наш. І там їхню сім'ю благослови, Ісус. Я знаю, що Ігор нелегко. Хворий його брат, Боже наш. Укріпи його здоров'я, Боже наш. А брату дай покаяння, Ісус, дорогі. Ще раз прошу благословляння нас усіх. Всіх, хто має якусь потребу, нужду. Ісус, дорогі, я не можу всіх перечислити, а ти Бог, який знає все. Ти бачив, коли писали ці записочки, ти чув, коли читалися вони, Ісус. І тому наша молитва до тебе, дай відповідь на нужду кожного серця. Ісус, за милості і блага Твої, за це зібрання, за благословення, за все прийми щиру подяку від нас. Вічний Бог,
Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб нам щоденний подавай нам на кожний день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава по віки. Амінь. Благодать Господа нашого Ісуса Христа.